Зі 103 депутатів на пленарне засідання цього разу зібралося, на диво, багато – аж 82. Тоді, як зазвичай, з'являлися близько 60. До того ж, в обласній раді утворилася нова і наразі найбільша депутатська група із назвою «Народний фронт». В її складі 17 обранців. Безкоровайний, Бондар, Брендяку, Волянський, Гуцул, Данієва, Довгалюк, Дзіс, Лукомська, Станіславов, Пазюк, Філінюк, Фрідман, Флаксенберг, Хавронюк, Хитрук, Шуробура. Нове формування очолив позафракційний депутат Олег Хавронюк. За політичним забарвленням, склад депутатської групи доволі різноманітний. Тут і фронтовики, і білосердешні, і навіть колишні регіонали. Всі ті, хто були в фронті єдності, також демократично настроєні з батьківщини, а також люди, які були і в інших фракціях. До роботи депутатський корпус взявся активно. На початку обранці вислухали керівників силових структур краю, яким нині конче необхідна фінансова підтримка. А саме на забезпечення співробітників СБУ, міліції та прикордонників, які виконують завдання в зоні АТО. У зоні проведення антитерористичної операції від управління задіяно 10 одиниць автомобільного транспорту. Для того, щоб цей транспорт працював, нам приблизно потрібно протягом року 756 тисяч, ми робили розрахунки для того, щоб забезпечити пальним. На жаль, цього недостатньо, тому ми і звертаємося до вас за допомогою. Без підтримки територіальної громади, без підтримки волонтерських організацій проводити військові дії надзвичайно непросто. Тому те все, що ми сьогодні просимо в рамках регіональної програми, це є одна із частків, в першу чергу, повноцінного виконання функцій на Сході, тому що всі ротації сьогодні відбувалися за рахунок можливостей МВС України. В зв'язку з завантаженістю наших потужностей, ми не маємо можливостей для проведення занять з особистої безпеки з усіма категоріями цих військовослужбовців. Тому ми звертаємось до вас, шановні депутати, про виділення Академії на сьогоднішній день коштів у розмірі 900 тисяч гривень, для того, щоб ми могли розбудувати центр підготовки прикордонників. Коштів депутати для цих структур не пошкодували, всім надали порівну. У нас в резервному фонді ми можемо виділити до 3 мільйонів гривень, які ми можемо потратити, давши допомогу силовим структурам. Було прийнято рішення, що ми виділяємо прикордонникам 900, УМВС 900, СБУ 900 і 236 тисяч, які в них повернулися як залишок з того року. До закінчення першої частини перед колегами-депутатами прозвітував голова обласної ради Іван Гончар. Звіт про перший рік його діяльності на посаді завдовольнив більшість обранців.